Ніхто, крім нас, девіз тих, хто служили чи нині захищають Україну під стягами легендарних повітряно-десантних військ. У лави блакитних беретів завжди відбирали мужніх, безстрашних, фізично і психологічно підготовлених. А ще хлопців, які не відступлять, коли біда. До речі, десантник номер один, українець Василь Пилипович Маргелов, більше чверті століття командував повітряною гвардією колишнього СРСР. Традиції крилатої піхоти свято бережуть і популяризують серед молоді Кременчука. Потиснувши руки новим знайомим, вихованець медичного коледжу Костянтин зрозумів – це друзі. Перші хвилини у гурті, але відчув – навчать, не зрадять, підкажуть. Яку воду дивився. Нині у активі вже досвідченого юного десантника 11 стрибків з парашутом. Переживання було, але коли діло до фото прыжків, то как-то і страх ушов. Якщо желання буде, то він прыгне. Головне желання і ще раз желання. Костя знає, як то підліткам, образно кажучи, переключити себе із розмірених, підсвічених монітором комп'ютера цивільних буднів на виснажливі тренування, навантаження. Життя за розкладом, каже, дисциплінує. З часом усвідомлюєш, кожна хвилина безцінна, а спілкування з колегами, самовіддача, коли один за всіх, шліфує характер, поведінку, світогляд, принципи. От він, наприклад, всотуючи на курсах, тренінгах, новинки військової медицини і навчаючи азам допомоги у бою молодших, знає, як це важливо, коли зумієш врятувати життя ближнього. Та вчився далі навіть для себе лічне время розпоряджатися. Якщо раніше не хватало часу, то зараз порядок, дисципліна навчила цінити час. Ідея згуртувати небайдужу, непосидючу, неспокійну молодь в організацію, навчити дисципліні, військовому вишколу, відповідальності, визріла у Едуарда Яцука давно. Ветеран-десантник з Кременчука розумів, чим раніше підлітків забрати у колектив однодумців, відвернути від байдиків, тим раніше відвернуться від часто згубних вуличних принад. Почнуть гартуватися їхні характери, сила волі, фізичні навички. До того ж, очолювані побратимами у блакитних беретах клуби вже працювали в Полтаві, Чутовому, Хоролі. Тож 2012-го клуб юних десантників та миротворців «Гвардія» відкрили у Надніпрянському місті. Набрали команду з 10 чоловік перших дітей, підготовили. Дітям подобалось, нам подобалось. Іду! Іду! Держу! Іду! Богдана, швед зробив зачистку зліва. Зазвичай ті, хто вперше одягають форму десантника, ще мрійники і романтики. Але дорослішають, мужніють і усвідомлюють – боронити вітчизну – не порожні слова, а почесна місія. До того ж, нині Україна воює. Кращі сини і доньки захищають власну землю. Ранені на блокпосту! Починається все, як в армії, зі строєвої підготовки. Дальше мы проходим изучение парашютной системы, совершаем прыжки, сборка-разборка оружия, изучение вооружения, не только автоматов и пистолетов, и более там, мощные, скажем, РПГ там, 18, 22, 26. Приобрели макеты, показываем, изучаем, и выезжаем на стрельбы, стреляем с боевого оружия. Также неоднократно стреляли с СВД, с АКСов, с АКМов. Ездили в Киев на полигон Национальной гвардии в село Старое, где детям была предоставлена возможность со всех этих видов попробовать, как это, что это. Марш-китки, польові збори, уроки рукопашного бою, строєва підготовка, розбирання і збирання автоматів, основи медичних знань, укладання парашутів, тренування, десятки турнірів і, звичайно, стрибки з парашутом. Це будні кременчуцьких гвардійців. На щастя, мами й тата, які відправили своїх дітей під крило Едуарда Яцука, добре розуміють, віднині домашні хлопчики і дівчатка зміняться. Опановуватимуть нове життя, дорослим. Аби зуміти зламати зло, відстояти добро, не втратити гідності, сили волі, коли важко. Та найголовніше – вчитимуться кращому – жити за законами дружби.
До речі, останні два роки дуже таки гарячі для кременчуцьких блакитних беретів. Десятки разів дорослі, як волонтери, їздили на фронт. Побратимам у підрозділи везли їжу, ліки, теплі речі, відвідували земляків у шпиталях, ремонтують техніку для вояків у зоні АТО. До речі, один з керівників гвардії нині на передовій. Пам'ятні для кременчуцької молоді відвідини навчально-центру 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Змагання юних десантників під Києвом. Ще гостини у 79-й окремій аеромобільній бригаді та п'ятиденні польові збори поблизу Очакова. 16-18 іюля у нас були середування під Києвом. Полігон старий, це полігон Національної гвардії. Боротьба була дуже напряжена, там все вдалося вибороти перше місце. І з чотирьох кубків було діда основний кубок і три малих кубка. І з трьох малих кубків два малих кубка досталась нашій команді. Це по медицинській підготовці і по стрільбі з бойового оружия. І основний великий кубок за перше місце взагалі команди. Влітку ж 2015-го масштабні десятиденні польові збори гвардійці організували у Білецьківці Кременчуцького району. Запросили вихованців десантних клубів з Борисполя, Чутово, Світловодська, Харкова, Києва. Ті дні, переконують, жили за законами воєнного часу. Максимальні навантаження – 14-кілометрові марш-китки. Хімічна атака, всі присіли! Сіли! Ведемо інтенсивний огонь, це я справа противник! Стріляйте! Присели ниже! Ниже! Дальше прошли! Идем, идем! Наставники певні, витримавши збір, юнь не піде кривою стежкою, не скривдить слабших. Поняття честь, гідність, достоїнство для них – понад усе. Саперна інженерна підготовка, горна підготовка, тобто тактична підготовка. Тобто ось ці всі речі ми проходили, потім вже в кінці зборів діти проходили, здавали зачети. Ну, я скажу так, що діти витримали ці всі збори, вони просто умнички, всі зачети були здані. Просто молодці, по-другому не можу. Видержали все ж. Не кожен взрослий видержує такі нагрузки. Тим більше така погода була дуже жарка. Кожен подросток должен это пройти. Это, ну, это, конечно, надо желание ребенка. Тим більше в наше время наша задача номер один популяризація прохождения служби в Вооруженных силах України, щоб люди туди приходили підготовлені. Вот наши выпускники уже, смело можно сказать, выпускники поступают в военные институты. Вот, к примеру, Гузоватый Андрей у нас отзанимался 2 года в клубе, поступил в военный институт, десантный факультет в город Одессу. Было приятно слышать от его уже командиров, что человек пришел подготовленный. Они не ожидали такой подготовки, когда человек пришел, знает саперно-инженерную подготовку, уже не говоря о стрелковом оружии. Владеет им и знает все. Горную подготовку владеет, парашютной укладкой, любых типов парашютов. И тем более совершавший прыжок. И неоднократно он совершал прыжки у нас. Это было приятно. Так же самое в военные лицеи дети поступают. 2 человека у нас поступило в военный лицей. То же самое мы слышали от их командиров взводов, от начальника лицея, что да, человек пришел, с которым уже легко работать. Мы учимся работать одним коллективом, не каждый за себя, а не группа единоличек, а это именно коллектив. Ну, скажем так, пока мы едины, мы непобедимы. Важливий елемент зелених навчань – досконале вивчення тактики бою та володіння зброєю. Ще гвардійці опановують історію озброєння десантних військ, тактико-технічні характеристики автоматів, гвинтівок, бойових машин десанту. Вчаться бити у десятку. Отже, росте гідна зміна тих, хто не боїться прикрити товариша у бою, дбати про рідний край, квітучу країну.
Зрештою, доводять, що молодь не боїться труднощів. Прикро лише, що держава наче й не бачить таких клубів. Хоча про здорову націю співають з трибун майже всі чиновники. Та Едуард Яцюк знає, що від мужів толку ніякого. Відтак, з однодумцями, дбає про підлеглих і роблять свою велику патріотичну місію. А отже, ми горді, що серед нас є ті, хто пронесуть у серці традиційне десантне, ніхто крім нас. Детальнішу ж інформацію про діяльність клубу юних десантників та миротворців гвардії дивіться на спеціальній сторінці у Фейсбук.